Ну і в Києві стартував черговий вже 161-й за рахунком сезон у Національній філармонії України. На честь відкриття у фойє відвідувачів зустрічала нова експозиція фотохудожників під назвою «Люди та їх інструменти». Також відкрили пам'ятну табличку на честь загиблого фотографа і художника Арсена Федосенка. А родзинкою старту сезону став фортепіаний концерт українського композитора сучасності Олександра Родіна, написаний спеціально для цієї події. Які емоції? Я дуже радий, тому що, перше, прекрасний соліст, прекрасний оркестр, фантастичний диригент. І, в принципі, всі мої задуми, те, що я собі уявляв, все це здійснилося. Попереду ми підготували для вас багато цікавого, багато українських прем'єр, гостей за кордону, а також українських відомих зірок та композиторів. Ми мріємо збільшувати аудиторію нашої дитячої публіки. Також готуємо для них багато цікавих проєктів, програм.